Всім привіт! Я студикан права, і сьогодні разом з вами ми поглянемо на це прекрасне місце, в якому проводить час кожен правник, в якому ми навчаємось, а саме нашій прекрасній академії. Рейтинги, дебати, що де коли, модуляція судових засідань. Якщо ти думаєш, що наукова діяльність – це надто нудно і точно не для тебе, тоді смію тебе розчарувати. В Острозькій академії ти отримаєш безліч можливостей для розвитку і точно знайдеш те, що тобі сподобається. Окрім того, уже з другого курсу ви отримаєте можливість долучитись до юридичної клініки Пробоно, де зможете застосовувати свої знання на практиці. Наші студенти завжди активні у волонтерській діяльності. Зокрема, зараз допомагають у Центрі надання допомоги для внутрішньопереміщених осіб у Рівному. Також ми активні у громадській діяльності. Ми плідно співпрацюємо з Лігою студентів Асоціації правників України, Радою правників, Братством спудеїв, Фундацією регіональних ініціатив та Legal English Speaking Club – розмовним клубом англійської мови, де наші студенти вчаться розмовляти юридичною англійською мовою. Право – це не лише про кодекси та закони. В Острозькій академії ти можеш розвиватися різносторонньо. І я впевнена, що ти знайдеш те, що буде тобі до душі. Спорт є невід'ємною частиною нашого життя. І тому Інститут права приймає активну участь у спортивних змаганнях. Але найголовніше – це гравець під номером 12. Це є наші студенти, які активно підтримують наш Інститут права. Колеги, вітаю! Інститут права Острозької академії – це підрозділ, який на сьогодні входить в п'ятірку найкращих правничих шкіл України за якістю підготовки студентів. До ваших послуг – сучасні магістерські та бакалаврські програми, які адаптовані до потреб ринку. Наші викладачі є не лише потужними теоретиками, адже більшість з них є також паралельно практикуючими юристами. Окрім якісної освітньої послуги, ви зможете отримати різноманітні можливості для реалізації власних творчих здібностей та громадських ініціатив. Запрошую! Приєднуйтесь до дружньої команди правників Острозької академії. Бо хто ми?